Шевченківський райсуд Києва засудив до 4 років позбавлення волі умовно ватажка групи тітушок Юрія Крисіна за причетність до вбивства журналіста газети «Вести» В'ячеслава Веремія. Суд встановив, що 17 лютого 2014-го уродженець Донецької Горлівки Крисін погодився за 20 тисяч доларів зібрати групу тітушок, щоб протидіяти активістам Євромайдану. Слухав вирок і Тарас Корнієнко. За вбивство журналіста В'ячеслава Веремія за грати ніхто так і не сів. Сьогодні Шевченківський районний суд Києва залишив на волі Юрія Крисіна, одного з організаторів тітушок на Майдані, який особисто брав участь у побитті нашого колеги. Це той самий Юрій Крисін, відомий у кримінальному світі на прізвиська Шкаф та Шрек. До суду він приїздить не в кайданках, а на власному авто. Дорого одягнений та сповнений сил, Крисін не звик до уваги преси. Всі засідання у справі вбивства журналіста Веремія проходили у закритому режимі. Від запитань фактів рятується в ліфті. Тобто ви не вважаєте себе винним? Я винний, я ж вже сказав. Чому ви тікаєте від преси? Що я тікаю від вас? Да. Ну, тут засідання буде проходити. В'ячеслав Веремій працював журналістом газети «Вести». В ніч проти 19 лютого 2014 року чоловік залишив редакцію в центрі міста та на таксі їхав додому. На одному з перехрест Веремій спробував зафільмувати побиття численними тітушками активістів Майдану. За це бандити витягнули чоловіка з авто та почали бити битами. Особисто участь у цьому брав і Крисін. Окрім цього, слідство встановило, чоловік був одним із бригадирів тітушок. Отримував гроші за їхній набір від наближеного до колишнього очільника МВС Захарченка Армена Саркісяна. Обидва нині у розшуку. За охорону громадського порядку йому Саркісян заплатив 20 тисяч доларів США, а останніх в подальшому роздав людям, яких знайшов. Люди отримали по 1000 гривень. Вже в залі суду Крисін спокійно слухає вирок навпроти вдови В'ячеслава Світлани. Коли головуючий зачитує обставини смерті її чоловіка, жінка не може встояти на ногах. Причиною смерті Веремія стала крововтрата. Натомість жодної емоції від Крисіна. Йому інкримінують лише статтю 296 – хуліганство. Прокуратура просить 6 років за ґратами. За даними слідства, загинув журналіст Веремій від пострілу з пістолета Джалала Алієва, якого оголошено у розшук. Сам Крисін за майже 4 роки від дня трагедії у СІЗО провів лише 1,5 місяці. На волю організатор тітушок вийшов ще навесні 2014 року завдяки клопотанню самого слідчого Євгена Коця. Надалі вже прокурор Євген Красножон перекваліфіковує справу Крисіна з умисного вбивства на хуліганку. Суддя Олег Лінник, перераховуючи позитивну характеристику підсудного, тремтячим голосом оголосив вирок – 4 роки в'язниці із відтермінуванням на 2 роки, що фактично означає умовний термін. Відмінити Крисіна Юрія Валерійовича від відбування покарання, якщо він протягом іспитового строку тривалості 2 роки, не вчинить нового злочину. Присутні на процесі журналісти вибухнули обуренням. Ганьба! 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 Ви збирали тітушок і фактично ви збирали тих тітушок, які вбили Веремія. Ну, послухай, ти хоч зробиш щось, потім говори. За базаром, кстати, урод. Я знову ж кажу, за фактом вбивства умисного журналіста Веремія В'ячеслава є, підозрюється інші особи. Він керував цим дагестанцем, який вбив. Всі чули вирок суду. Прокуратура обіцяє оскаржити рішення. Вдова В'ячеслава Веремія шокована словами судді щодо гарної характеристики підсудного, який мав погашену за часів Януковича судимість. Якщо з нього зняли судимість, то все, вона зникла, всі забули про судимість. Він судимий. І про те, що він добре поводився під час цього процесу. Напад на заправку – це добре поводження. Тарас Кореніюк та Максим Флуд. Факти. ICTV.